Шановні громадяни України, шановні співвітчизники, ми захоплюємося вами. Ми захоплюємося вами, вашою мужністю і стійкістю. Збройні сили України боронять нашу територіальну цілісність, незалежність, дають гідну відсіч ворогу, якою пишається у всьому світі. І весь світ стоїть сьогодні з нами. Ми розуміємо, що однією з найбільш важливих потреб, які можуть виникнути в країні під час збройної агресії, звичайно, є забезпечення гуманітарних потреб громадян у продовольстві, у медичних препаратах, доступу до медицини. Тому 25 лютого в уряді ми створили штаб з питань координації гуманітарної допомоги та її розподілення і направлення у відповідні всі регіони України, зокрема й у ті, які найбільше зараз страждають від військової агресії Росії на території України. Разом з Міністерством закордонних справ, Міністерством економіки і в першу чергу з Міністерством соціальної політики ми забезпечуємо діяльність цього штабу і її координацію. Ми працюємо з тим, щоб мобілізувати необхідну допомогу і наладжуємо систему забезпечення вас всім необхідним. Ми вже маємо допомогу, яка надійшла до нас з понад 18 країн світу, з різних куточків світу. Також був створений і функціонує спеціальний рахунок Національного банку України щодо підтримки армії та спеціальний рахунок Національного банку України щодо підтримки гуманітарної для України і для громадян України в першу чергу. Ми кумулюємо допомогу і її розподіляємо за напрямками медикаментів та перев'язувальних матеріалів, препаратів крові, засобів технічної реабілітації, засобів особистої гігієни, в першу чергу зараз продуктів харчування та інших необхідних життєво засобів. Ви можете звертатись до уряду через відповідну гарячу лінію, яка працює з тим, щоб збирати ваші запити і потреби щодо гуманітарної допомоги. Це гаряча лінія під номером 1545-1545. Звертайтесь, ми будемо вам допомагати. Особливо хочу звернутися до представників тих регіонів, областей і містечок України, які сьогодні підійшли під контроль окупанта і агресора. Ми вас звільнимо, але до цього ми впевнені, що Росія зобов'язана зобов'язати своїх військових надати зелені коридори для доступу до продовольства, медичного забезпечення та допомоги всім громадянам, які цього потребують. Уряд звернувся до організації Червоного Хреста та організації системи ООН з тим, щоб почати перемовини з Російською Федерацією для забезпечення створення таких гуманітарних коридорів. Це надважливий пріоритет на сьогодні. Ми робимо все можливе, і я впевнена, що така допомога надійна від наших партнерів, і такі коридори будуть створені найближчим часом. Я буду вас інформувати з усіх необхідних питань. Звертайтесь, будь ласка, на гарячу лінію 1545.